English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником, за зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк «Англійська мова. 5 клас нової української школи». І сьогодні у нас на розгляді, на огляді другий юніт, юніт 2. Подивимося зараз за підручником. За підручником ми з вами працюємо, як ви знаєте, на моєму основному каналі Apple Tree Channel, так? Ось, і ось за цими, за цією темою. What about your family? Саме цьому присвячена друга тема. Ну і відповідно до кожного розділу у нас іде відповідник завдань у робочому зошиті. І так, read and fill in the blanks. На слова, нам треба їх підставити до пропусків. Each alike powers compete together in joy different. Twins compete with each other just like any children. Близнюки змагаються між собою, просто як звичайні діти. Some twins are really sad when they are in different classes. Деякі близнюки справді сумують, коли вони в різних класах. Some twins really look alike, but some don't. Деякі близнюки справді схожі, виглядають схоже, деякі ні. Four, it's better for young twins to be together in class. Краще, звичайно, для молодих, для маленьких близнюків бути разом в класі. Five, twins are close to each other, but they doesn't mean they are always best friends. Близнюки близькі один з одним, але це не означає, що вони завжди гарні друзі. Найкращі друзі. The next one, twins have special powers. У близнюків особлива сила. And the last one, twins enjoy playing with other kids like any other children. Близнюки насолоджуються грою з іншими дітьми, як інші, як будь-які інші діти. Good. Activity 2A to B. Complete the phrases. Спершу нам треба доповнити фрази. An only child, єдина дитина. Each other, один одного. Almost the same, майже однаковий. Who is who, хто є хто. To grow up, рости. And to share things, ділитися речами. Okay. And in the second part of this exercise, in 2B, we should write 5 short sentences, use any of the phrases from exercise 2A. Нам треба ці фрази тепер ввести в самостійно складені речення. My best friend is an only child in her family. Моя найкраща подруга – єдина дитина в своїй родині. Good friends understand each other well. Гарні друзі дуже добре розуміють один одного. They grew up together. Вони росли разом. Siblings sometimes share their things. Siblings – це брат-сестра або сестра-сестра, тобто це рідні, це діти одних батьків. Ділять ті ж самі речі. And the last one – the fifth grade has almost the same program. П'ятий клас має майже однакову ту ж саму програму. Ну, наприклад, що і попередні класи. Ну, наприклад, там, четвертий клас. Good. Поставте це відео на паузу, складіть власні речення, можливо, з будь-якою фразою, яка вам прийшлася до вподоби. Ну, бачите, фрази у нас 6, треба 5 коротких речень. Good! На цьому огляд уроку Kids Online за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська завершений. Не забувайте про вподобайку, підписку на канал. На все добре!